У мерії стверджують, говорити, що тарифи на утримання будинків та прибудинкових територій у Красноармійську піднялися, не зовсім правильно. Скоріше за все, вони їх привели до ладу згідно із діючим законодавством. Меняется минимальная заработная плата, меняется цена на ГСМ, на энергоносители. Было принято постановление Кабинета министров 869, которое обязывало все городские советы, в которых есть многоэтажная застройка, произвести расчет тарифов по каждому дому. До этого у нас был расчет по группам домов. Тобто для кожного будинку, який знаходиться на балансі ЦЕЗу, зараз діє окремий тариф. Згідно із новими розрахунками, мешканці 215 будинків платитимуть менше, а у 206 – більше. Якщо брати неблагоустроєне житло, то фактично ми включили тільки ремонт кровлі і конструктивів здання. В першу чергу відбувалося підвищення, якщо брати в основному, це дома з ліфтами. Згідно із новими тарифами, якщо взяти стандартну двокімнатну квартиру п'ятиповерхівки, наприклад, у мікрорайоні Лазурний, то у середньому квартплата тут зросла на 20 гривень. А от, наприклад, для двокімнатної квартири у трьохповерховому будинку на проспекті Шахтобудівельників, навпаки, зменшилася у середньому на 6 гривень. Крім цього, кожен будинок тепер матиме особистий паспорт. У ньому вказана вся інформація про його технічний стан, площу прибудинкової території та перелік всіх послуг, які має надавати підприємство. По каждому дому можно видеть, какие характеристики брались к учету, какие объемы берутся, какая заработная плата, какой процент налогообложения. Все это видно. Комунальники говорять, зараз багато чого залежатиме від того, наскільки сумлінно мешканці будинку оплачуватимуть послуги. Відтепер усі гроші відповідного будинку йтимуть виключно на його обслуговування. Якщо ж комунальне підприємство надаватиме послуги неякісно та не у повному обсязі, то жителі мають право зробити перерахунок або ж перенаправити кошти на виконання додаткових робіт. До переліку послуг тепер знову додали дератизацію та дезінсекцію. А от за вивезення твердих побутових відходів відтепер сплачуватимемо окремо. Понимаете, прив'язуватися к квадратному метру – це неправильно. Тому що в однокомнатній квартирі можуть жити 5 чоловік, а в трьохкомнатній квартирі може жити один чоловік. Відповідно, ми можемо вже прослідити, де більше кількість мусору. Зараз за одну особу, яка прописана у квартирі, треба буде заплатити 5 гривень 90 копійок. Проконтролювати ж якість та періодичність наданих комунальниками послуг можна буде як у виконкомі, так і у ЦЕЗі. Влада обіцяє доступність будь-якої інформації. Любой житель может подойти в центр единого заказчика, эти графики в свободном доступе, эти графики есть в жилищно-коммунальном отделе, у меня есть графики эти, то есть любой житель может подойти, если ему это интересно, эти графики посмотреть, и эти же графики есть на сайте исполнительного комитета. Залишається тільки сподіватися, що коригування тарифів дозволить комунальникам покращити і якість обслуговування.